Всім ультралайт. Друзі, тільки що закінчив я свій похід по Карпатах. 6 днів був похід дуже-дуже офігезний, емоційний. Багато всього було, як я кажу, було все окрім сонця. Було дуже багато якихось перешкод, перепон, але вони були дуже класні, гарні і так далі. Але відос про сам похід вийде трішки пізніше. А зараз я хотів би поділитися своїми думками про спорядження, яке у мене було. Бо зараз є у мене якесь нове спорядження, яким я хотів би поділитися. Розповім також про одяг, який у мене був, чим я йшов, чим я спав. І базова вага, я можу помилятися тут по вазі. Все буде під відео в лайтпаку, там все буде розписано, скільки що важить. Но це десь приблизно 2,5 кг базова вага. Температура достатньо прохолодна було багато снігу, дощу. Вночі мінімум, що я ночував, було +1, але був сильний вітер і була така мряка. Ось, тож було дуже класно, але мені все сподобалось і мені всього вистачало і було також тепло вночі. І перед тим, як розпочати, ще один момент стосовно звуку, якщо звук буде не дуже добрий, бо я знімаю без мікрофонів, але надіюсь, що буде чутно. І розпочнемо зі спорядження. І перше, у мене новий рюкзак. Це такий тестовий рюкзак з однієї сторони, з іншої сторони таких рюкзаків, мабуть, вже і не буде. Я просто хотів, щоб у мене був легкий рюкзак, і Lightway зробив мені дуже легкий рюкзак, 157 грамів, але при тому він, так як і звичайний рюкзак у мене із Кубана, з Дайніми, щось біля 30 літрів. Попросив я, щоб прибрати звідси карман, з лямок кармани, щоб прибрати, зараз поясню чому, і зробити лише дві кишені по боках. Одну кишеню я розірвав, але повірте, коли побачите відео, хоча там темно було, можливо не буде гарно видно, але я був в таких єбінях, що просто, що це, ну мінімум, я думав, що рюкзак порветься повністю, але ні, порвалась лише кишеня. Тобто мені був потрібен дуже легкий рюкзак, Lightway мені пошив його, за що я їм ще раз дякую. З однієї сторони це компроміс, бо я прибрав кишеню, яка мені подобалась, і прибрав кишені на лямках. Але чому мені це не перешкоджало? Тому що зараз погода дуже така собі, не жарка. І я пив, наприклад, в день там 2-3 рази до бутилки, до пляшки дотягувався. Кишеня дуже широка, я просто брав і також її вставляв, не знімаючи наплічник. Тож, в принципі, було ок. Також тут немає поясу, але тут є ось такі штучки для поясу, який міг би бути. Ось, але і він у мене є, але я його не брав. Я не знаю, що це за тканина, якщо я дізнаюся, то напишу, але її і немає. У Lightway, мабуть, це лише ось на такій, там якісь зразки були тканини. Ось, вона трішки шарудить, але це мені взагалі ніколи не перешкоджало. Коли йдеш, то в принципі пофіг. Звичайно, що цей наплічник не для того, щоб носити в ньому там навіть 10 кілограмів. Хоча, напевно, можливо, він і витримає. Але мені потрібно було, щоб він витримав, ось, наприклад, 6 днів походу, в ньому було все. Було моє спорядження, було їжа на 6 днів. Тобто в ньому було все з водою разом, біля 6 кілограмів це вийшло. І з такою вагою він впорався на ура. Тобто все дуже-дуже добре. Я ним насправді задоволений. Давайте, друзі, я буду зараз просто витягувати і розповідати. Щось ви вже бачили, щось ні. Моя кухня, в цей раз я взяв ложку тут 3-грамову, яку я показував. Це колись з Макдональдса, 3-грамова ложка. Ще раз показало, що така ложка спокійно на сублімати, перемішай, з'їсти спокійно ок, навіть картоплю. А картопля це найважче, що є, мабуть, у субліматів, і вона справляється дуже добре. Наступна був ніж Пінел 2, хтось буде сміятись, але ось таке я спокійно робив, різав собі сало, ковбасу і все було добре. 4 грами. Наступна річ – це пальник БРС, 25-26 грамів важить, тож він був. Зараз.
Наступний був газовий балон. Дуже дивно, 100-грамовий балон, але він пустий, цей балон важить 85 грамів чомусь. І там було у мене 85 грамів газу. Але ще є, тобто сам балон з газом важив 70 грамів, 85 грамів газ, 85 грамів сам балон. Казанок, який важив 37 грамів, і 5 грамів важить сам мішечок. Це була вся кухня, ще була кришка, яку я вже викинув, бо вона ізносилась порядком, тож я її викинув. З кухні це все, кухня відпрацювала окей. Ви бачите, якщо ні, то побачите. Я використовував казанок як і на газу, як і на вогнище. Було так, що вогнище, наприклад, горіло погано. Тоді я ставив, наприклад, казанок з холодною водою, підігрівав і потім грів його на газу. Якщо ні, то просто грів на газу. Якщо горіло гарно, то, звичайно, грілася вода повністю на вогнище. Тобто кухню використовував і так, і так. Я просто буду витягувати і говорити. Полікро. Просто полікро для підстілка під стенд, під килимок. До речі, килимок. Килимок у мене я взяв, це раб, 4-сезонний, мабуть, килимок, 4,3 Арвеліум, 444 грами пишуть, але він важить 474 грами, тобто на 30 грамів більше. На нього огляд буде десь там в грудні, бо потрібно ще з ним трішки походити, подивитись, але поки що я ним дуже-дуже задоволений. Лінк на нього буде в описі. Наступне, друзі, у мене тент. Я можу помилятися по вазі, але 170, мабуть, грамів разом з відтяжками він важить, що 175 грамів, розміри величезні, 2,60 на 2,1 метри. Там, по суті, може лягти аж 3 людини. Я це перевірив, тому що коли останню ночівлю ставив тент, не було місця взагалі, де встановити його. Я встановив і міг спати лише в третій частині під тентом. І коли я там ліг, то в мене було ще на 3 килимки. Тобто він насправді дуже величезних розмірів. Цей тент мені також пошив Lightway, за що я їм насправді дуже-дуже вдячний. Цей тент не без нюансів, але вага його на такі розміри просто якась нереальна. Друзі, кілочки для цього тенту. 6 кілочків вагою 10 грамів, 12 сантиметрів. Ночівля була, як я вже казав, вітряною. І вони все витримали, все чудово. І я постійно в афії з цього. Я в афії з цих кілочків, що вони тримають. Хоча вони важать менше, ніж 2 грами кожен. Але насправді вони працюють. Друзі, якщо хтось не знає, лінк на того хлопця, який робить ці кілочки, буде під відео, його телеграм, пишіть, дізнавайтеся, що кому цікаво. Але я закликаю просто спробувати. 40 чи 50 гривень один кілочок коштує. Можна спробувати декілька просто взяти на пробу, щоб впевнитись, чи підійде вам щось таке. Наступна річ, друзі, це електроніка. У мене був поwerbank, це 150 грам Nightcore. У мене був ось такий Type-C, два. Один менший, один більший. Але я один десь вже загубив. Ось, не знаю, 20 грамів він, 20 скільки. Написано буде в лайтпаку, скільки він важить. Чому 2 кабелі було? Тому що я взяв трішки більший блок живлення на 2 Type-C. Ось, щоб можна було зарядити за раз-два. І у мене було 2 акумулятори для камери. Це також буде в описі, скільки це важить. І камера була на мені. Тож завжди була на мені. Ага, ще забув сказати, що запальничка, яка вже пройшла Крим і Рим, там ще полова, трішки менше газу є. Кліпер – це просто офігезна запальничка. У мене не було так, у мене був крікет якийсь там, так? Не завжди щолкала, здесь завжди вона горить. Вона завжди горить і це супер-супер. І у мене був ось такий цей ліхтарик американський. Я не брав із собою Фенікс, бо не знайшов його. Тож мусив взяти цей. І я поки що ним трішки щось розчарований.
Але я не кваплюся, я ще зроблю, коли прийду додому, зроблю тести, бо щось він став дуже швидко сідати. І я хочу справдити, чи я помиляюсь, чи ні. І він виключається просто, щолки виключився. Ось. І щось не дуже він прям якось мене вразив. Фенікс, мені здається, був краще. Але я, власне, хочу це перевірити. Якщо це дійсно так, то я просто зроблю огляд на ці ліхтарики. Якщо ні, значить я його десь там не дозаряджав. Тож це перевіримо. Наступна річ, друзі, ємність на воду. Ось така пляшка на 2 літри, нічого такого. Наступна річ, друзі, це спальник Квілт від Lightweight. Я насправді не хотів брати ні цей килимок зараз, ні цей спальник. Я хотів піти легше, щоб було. Але потім все ж таки побачив, яка погода, що має бути сніг, має бути дощ. Все ж таки взяв цей квілт. І я жодного разу не пошкодував ні килимка, ані квілта, коли ночував. Так? Бо мені не було жодного разу навіть намеку на те, що мені було вночі було комфортно і тепло. Тож цей квілт відпрацьовує дуже добре. Хоча тут дивуватись нема чому, бо -2 в нього температура комфорту. Тож все дуже з тим квілтом це дуже-дуже добре. Наступна річ, друзі, це спідниця. Якщо хтось ще не спробував, спробуйте. Це просто must-have. Ось ці всі 6 днів я її майже не знімав. Спав без неї, але йшов постійно в неї. Постійно в спідниці, бо вона захищає тебе від... наприклад, коли йшов, ось по коліна вона була мокрою, так? А це означає, що було б у мене мокре тут. Ось. І мені здається, що не так, як в штанах, хоча можуть бути інші штани, я там не буду братись про це казати, що не так вода трапляє зі спідниці в кросівки, як зі штанів. Тож, друзі, якщо немає хтось, варто все ж таки спробувати. Наступне, друзі, давайте з ходового одягу. Я постійно дивуюсь. Кожен раз я дивуюсь цьому одягу, як він відпрацьовує. І кожен раз вам про це говорю, можливо, вам вже підзадовбав вас. Але Акапі, ось ці Акапі штани, термоштани, вони важать на мене 104 грами. Вони просто, я не знаю, вони коли мокрі, вони відразу сухі. Як тільки у них є можливість висохнути, вони відразу сухими стають. Щоб ви розуміли, я йшов постійно щодня був або дощ, або сніг, або я йшов якимось жеребом мокрим, або мокрим просто по траві. Так? Але, щоб ви розуміли, я в них і спав. Тобто я приходив на місце ночівлі і зміняв тільки носки, шкарпетки і спав в них, бо вони були сухі. І це, мені здається, просто офігезно. Хоча про це вже сказано, пересказано. Шкарпетки були, звичайно, якісь трекінгові шкарпетки. Кросівки, друзі. З кросівок, я трішки розчарований, бо цей похід, власне, що було неприємно, це кросівки, це альтри якісь з гортексом. Я купив їх на OLX, і я не побачив, що там п'ятка, яка була внутрі, була, мабуть, дирка, і вони її заклеїли. І у мене просто зараз ось такі 2 здоровенних до кістки мозолі. Це другий раз в житті, і це дуже боляче. Це дуже боляче було йти. Але, бо коли вже цей мозолі були, вони вже в перший день були, то клеїв, не клеїв, все одно там вже не допомагає і було дуже боляче. Тож дивитися на... До речі, перший раз у мене була така ж сама фігня. Одна, правда, нога була, на правій нозі був мозоль здоровенний, я на другий день мусив зійти тоді. І теж був кросівок заклеєний. Можливо, це якась моя тільки особливість, не знаю. Наступна річ, друзі, це термокофта від Compressport з таким капюшоном. Я її колись трішки захейтив, бо казав, що вона не сохне. І вона фактично тоді не висихала. Але у мене з'явилася така ідея перед цим походом, що я її вдягну. Бо вона трішки така товстувата.
вона 200 грамів важить, ніби не прям якось дофіга, але вона виглядає по відчуттях, що вона не зовсім така тонка. І тому я подумав, що, можливо, я ходив тоді в теплу пору року, і вона не витягувала. Але зараз вона відпрацювала просто відмінно. Ну, офігезно. Я лінки на все залишу. Якщо кому цікаво, то подивіться. Вона відпрацювала дуже добре. Тобто, що значить добре? Добре – це значить, що я прийшов мокрий на ночівлю. Поки я там все робив, щось там їсти, роздягався, вона просто висихала. Тож я нею насправді задоволений. Куртка від Турбату, напишу, яку має вона назву, я щось не пам'ятаю зараз. Вона також відпрацювала відмінно. Що значить знову відмінно? Відмінно було, наприклад, якщо ти йдеш дощем або ще краще якимось жеребом, так? Тобто ти весь мокрий і при тому потім ти йдеш і там годину все на тобі висихає, і я вважаю, що це топ. І вона захищала мене також дуже гарно від дощу, тож з куртки я також задоволений. Коли я приходив на ночівлю, ось це все висихало на мені. І я лише вдягав Альфа Директ. Ну, це вже класика, так, в ньому я можу йти. Я так і думав, що якщо мені цього не вистачить, я буду підвдягати і Альфа Директ, і буду спокійно собі йти. На ночівлю він дуже-дуже офігезний. Я про нього вже 100 разів казав, тож не буду нічого казати. Була одна річ, яку я не використовував, це також кофта від Компрес Спорта. Вона дуже легка, на мене вона важить 60 грамів. Я думав так, що якщо ця кофта буде мокра, я буду вдягати ось ту. Так, вона важить лише 60 грамів на мене. І потім буду вдягати Альфа Директ. Це би було якось там, якби там не було, 2 шари. І куртка, нова куртка від Lightway. Це не пух, але я здивований. Тобто я вдягав ось ця кофта, Альфа Директ і куртка. І шапка. Ну, шапка, я знаю, звичайна якась там шапка. Шапка де шапка. І я спокійно, мені було тепло, я зігрівався і спокійно міг там робити якісь там речі ввечері і лягати спати в теплі. Куртка, вона може виглядати, там мені писали щось, якось там тканина якась, там крой якийсь не такий. Я дивлюсь на це трішки, знаєте, трішки інакше, бо я дивлюсь лише на практичну сторону цієї куртки. Вона важить 310 грамів, це як пуховка, наприклад, від Турбато. Але це краще, ніж пуховка від Турбато, ось цей трек, так? Бо в неї мені просторіше, по-перше. По-друге, в неї реально тепло. І я здивувався, що це не пух, але вона гріє дуже добре. І що відбулося? Я вдягнув ось ту куртку, Альфа Директ, шапку і заліз в цей квілт на дуже теплому килимку. Мені здається, якщо там було б і мінус температура, мені було б нормально. Тому що, як я вже казав, мені не було взагалі натяку на те, що буде якось мені холодно. Хоча було і вітряно, і по-різному було. Ще одну річ, друзі, яку я забув, це на мені були рукавиці. Я брав рукавиці. Це рукавиці від Fram, зверху softshell, тут фліс. Ну, які були, такі і взяв. Вони відпрацювали нормально. Не скажу, що це якісь там прям супер-супер технології, але і ціна їх також не дуже прям якась величезна. Лінк я також, якщо комусь цікаво, залишу в описі. Мені не вистачало, можливо, трішки більший фліс внутрі, так? Але вони відпрацювали добре. Я не зовсім знаю, що там про це сказати. Також у мене була аптечка, яку я не буду показувати. І рушник був, і мило було, але показувати це не буду. Ось, майже забув палиці, трекінгові палиці Black Diamond Carbon Z. Це найкраще, що у мене було із палиць. Друзі, це, мабуть, все, що я хотів розповісти про спорядження та одяг, який був.
на мене і у мене. Наступне відео вийде про похід. Я дуже хочу, я надію, що все ж таки там засняти нормально і будуть якісь класні кадри, бо по відчуттях цей похід для мене був дуже-дуже офігезний, емоційний. Коротше, прикольний. Я вам дуже дякую за перегляд. Слава Україні! Пока-пока.